Вітаю у студії Южненських новин. З вами Людмила Музиченко. З сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь про таке. Рятівники у Фейсбук. Пост мешканця Южного допоміг врятувати рідкісний вид пелікана. Водохреща у порту. Працівники ДП МТП «Южний» провели свято на базі «Лагуна». Дистанційно вже навчились. Вчителі другої школи розповідають про роботу у локдаун. Рятували усім світом. Фейсбук-сторінка жителя Южного Дениса Оганова увечері 19 січня перетворилась на пункт порятунку. Резонансні пост та відео з рідкісним видом кучерявого пелікану прохали про допомогу. Червонокнижний птах, вочевидь, намагався злетіти, але йому не вдавалося. До місця подій відправилась і наша знімальна група. Що відбувалося далі, дивіться у спеціальному репортажі. Денис Оганов допоміг врятувати представника рідкісного виду кучерявого пелікана. Під час прогулянки Телегульським лиманом він помітив птаха, що не міг злетіти. Хлопець зафільмував пернатого та запостив на своїй сторінці у Фейсбук. Сталося це близько 5-ї вечора 19 січня. На те, що пост набуде великого резонансу, автор не сподівався. Абсолютно случайно на прогулке регулярной, которую я с собакой делаю, вот на лиман спустился, в кустах что-то зашевелилось, пошли, и тут такая птица. Для меня было просто удивительно встретить именно пеликана, потому что я здесь гулял сколько раз и никогда не видел такую птицу. И поэтому снял видео для сына, для семьи, а оказалось, что небывалый резонанс это вызвало, и вот вы видите, к чему привело. После того, как я уже выложил этот пост, начали сыпаться вопросы, что с птицей, почему ты ее не забрал домой, и в таком духе я пошел еще раз вечером. Нашел еще раз его, он плавал вдоль льда, вдоль берега, но подойти к нему было невозможно. Там по льду мы пошли с псом, чуть не провалился я, и решил оставить эту затею до утра. И тут среди ночи мне звонок, что защитники с Одессы приехали уже здесь в Кошарах, хотят помочь, хотят его найти. Попросили помощи, мы спустились туда же, где это было, но, конечно, среди ночи уже не смогли найти никакую птицу. Я как бы был спокоен, учитывая, что меня уведомили, что утром будет спасательная операция. Ну, ребята приехали, не знаю, по зову сердца, хотели помочь тоже, ну, нічого страшного нету, я думаю, вони були довольні ночною прогулкою по Телегулу. На ситуацію порятунку відреагував завідувач науково-дослідницьким відділом регіонального ландшафтного парку Телегульський. Ігор Гіржик вже не перший раз проводить подібні заходи. Наша знімальна група разом із фахівцем відправились на пошуки. Зараз ми знаходимося на березі Телегульського лиману на годиннику за 20 хвилин 8 ранку, 20 січня. Звідси спробуємо почати пошуки. Побачити птаха з пагорбу не вдалося, тож було вирішено спуститись вниз до самої води. Одразу після спуску Ігор Гєржик виявив пелікана, що спав на льодяній поверхні лиману. Фахівець одразу ж приступив до роботи. Вот, перед нами кудрявый пеликан. У нас в фауне Украины обитает два вида пеликанов. Розовый пеликан и кудрявый пеликан. Оба пеликана редкие, занесены в списки охраняемых видов Международную Красную книгу Украины. Это перед нами кудрявый пеликан, молодая особь. Вот у него здесь еще серенькие отпечатки, цяточки такие на крыльях. Он истощен, у него волочется крыло, может быть, он где-то был травмирован, возможно, провода
Видимо, он здесь держался еще с осени, кормился рыбой, но когда ударили эти морозы, он ослаб. И, слава богу, нам удалось его споймать. И сейчас мы его отвезем в реабілітаційний центр для животных, созданный при Одесском зоопарке. Рідкісний пернатий врятований, але виконано лише частину справи. Наразі птаха необхідно підготувати до транспортування до реабілітаційного центру. Він такий ослаблений, навіть не поручається. В нього немає сил. Зараз ми перев'язуємо клюв, щоб він просто не міг. Він може себе клювом поранити, других. Це його успокоїть несколько. За словами Ігоря Єржика, у реабілітаційному центрі Одеського зоопарку працюють кваліфіковані фахівці. Спеціалістами центру врятовано сотні птахів та тварин. Для подібних ситуацій центр облаштовано усім необхідним. Через кілька годин після порятунку ми зв'язались із директором Одеського зоопарку. Стан врятованого птаха він оцінює так. Ця птиця молода. Родився в прошлому році. И он, видимо, где-то там заблудился, не отлетел вовремя. У него был удар. Правое крыло, у него там была травма запястного сустава. Она старая, ей несколько месяцев. Ага. И этот сустав сросся уже неправильно. Ну, он не летает, он не может летать. Пока... Он мог ловить рыбу, он плавает, он ходит, он там продержался. Когда замерз лиман, он не смог охотиться, и он голодал. Вот он, причем он голодает, судя по нему, довольно давно, потому что он легкий. Вот мы его так вот берешь его в руки, он вообще ничего не весит. Пеликан крупная птица, он должен быть тяжелым. Этот очень сильно истощен. Такая крайняя степень истощения. Поэтому это основная проблема. Если он выживет, что тоже пока не ясно, потому что пока мы не можем сказать. У нас врачи там занимаются, они его там колят, они его лечат. И самостоятельно есть он не может. Поэтому мы его будем кормить принудительно. Вот. Если, дай бог, надежда есть, что он выживет, то все равно летать он не сможет. Конечно, мы постараемся максимально приложить силы, чтобы он остался жив. Наразі ветеринари центру нічого не прогнозують. Якщо птах одужає, жити він зможе виключно на території зоопарку. Людмила Музиченко, Ігор Полуботько. З місця подій. Спеціально для Южинських новин телеканалу «Миг». Працівники порту занурилися у крижану воду. В мінус 13 відчайдушні портовики відзначили водохреща. Вирішили не відмовлятися від проведення заходу, адже він покликаний загартовувати. Відбулося занурення 19 січня на базі відпочинку «Лагуна». Більше про водохресні купання у наступному сюжеті. Портовики, моржі. Працівники і працівниці порту Южний та адміністрації морського порту Південний відзначили водохреще. В обідній час 19 січня відбулася церемонія освячення води та занурення. Приймала моржів та глядачів база відпочинку ДП МТП «Южний» «Лагуна». Температура повітря – мінус 13, води – плюс 5. Прекрасно. Да? Перший раз купаєшся? Нет, ежегодно. Перший раз купаєтесь? В этом году да. Да? А скільки раніше ще купалися? Іноді так. Іноді так? Як водичка? Рекомендую, отлично. Як давно купаєтесь? 2006 року. Кожного року купаєтесь? Да? А підкажіть, от ви зараз купнулися, що треба після цього робити? Чаю попити. Ага. Тільки чаю. І розтереться полотенцем. Як ви себе почуваєте? Добре. Добре? Ви перший раз чудово. Купаєтесь? Ні? Другий. Другий, так. Да. В минулому році купалася. Дуже холодно? Ні.
не дуже. Я б ще скупнулася трошки. Да? Туди зайти страшно, тому що холодно і відчуття. Потім, коли ви виходите, у вас наоборот йде внутрішній такий сугрів, будемо так говорити, согрівання організму. От ці, я ж говорю, кров починає согрівати колінозу. Вам жарко. Ви ж бачите, ми виходили, ще фотографувалися, абсолютно не холодно. Після того, як. А наоборот, приємне відчуття іголочок в тілі. Так что это тело само краснеет. Ну, это очень, вот этот вот после купания, вот этот процесс вот этого адреналина, вот это больше всего захватывает, что туда хочется еще раз. Передувала процесу занурення низка підготовчих заходів. Священник провів церемонію освячення води. Крім того, базу «Лагуна» облаштували усім необхідним. Ми запросили священника з благословіння єпархії нашої Одеської, їздили спеціально, брали дозвіл для цього. Також наші кондитери, такі смаколики нам виготовили. Приготовили чаї карпатські, вітамінний чай з шипшини, безалкогольний глінтвейн. Підготовлені також місця для обігріву. Зі соціальної дистанції соблюдати 5 осіб в один будиночок заходили. Ну, я рахую, що праздник удався наш. Понад 100 людей приїхали цього дня на лагуну. Та зануритися ризикнули далеко не всі. Більшість присутніх – це група підтримки для своїх колег-моржів. А я, ви знаєте, я вчора навіть приготував рюкзак, але сьогодні утром висунув на вулицю нос, посмотрел мінус 20, і я передумав, навіть рюкзак вдома оставив. Хоча зараз я смотрю, зараз я мог би, якщо б взяв з собою рюкзак, може б, я і поміняв би своє мнение. Ну, є як є. Після купання усіх присутніх пригостили теплим чаєм та смаколиками. По обіді портовики повернулися до роботи. В Южному на водохреща пірнальники традиційно купались в морі. Люди протягом дня приходили на міський пляж та занурювались у крижану воду. Найбільша кількість бажаючих скупатись в крижаній воді спостерігалась рано вранці та по обіді. На міському пляжі масових заходів не організовували, на березі не було встановлено пунктів обігріву, профільні служби не чергували. В більшості відчайдухи після занурень повертались зігріватись до своїх автівок. В Южненському відділенні поліції підбили підсумки роботи за час святкових днів. В цей період мобільні бригади працювали в посиленому режимі. Крім звичайних правопорушень, звертали увагу на дотримання громадянами карантинних обмежень. Я хочу зазначити, що таких надзвичайних ситуацій у нас під час святкових днів не трапилось. Як і в інший час, так і під час святкових днів були виявлені і дрібні хуліганства, були виявлені і розпиття алкогольних напоїв, були виявлені і адміністративні правопорушення по лінії безпеки дорожнього руху. Тобто такі поточні правопорушення, які скоюються не тільки під час святкових заходів, але й в будні дні, як то кажуть. І їх кількість не зросла на ці дні? Ні, кількість не зросла. Якщо ми візьмемо період 19 діб січня, то поліцейськими було виявлено 112 адміністративних правопорушень, з яких і були виписані постанови штрафними санкціями, і були складені протоколи про адміністративні правопорушення з направленням до суду для вирішення питання згідно законодавства. Школи на дистанційному навчанні. Навчання онлайн увійшло в шкільне життя з початком карантину. Як вправно використовувати гаджети та застосовувати інформаційні платформи, з'ясовувала Галина Сологуб. Под моим окном принакрыл снегом, площадь скрипа, на пушистых ветках снежную каймой распустил. Класи порожні, але навчання триває. З 8:30 в НВК номер 2 починаються уроки. За розкладом проходить математика, англійська та навіть фізкультура. Під час карантину зустрічатися учням та педагогам допомагає техніка. Zoom-конференція, Google Classroom, Google Meet – такі платформи використовують вчителі. Розповідають, що на початку дистанційки користуватися інтернет-ресурсами було таки важкувато, а вже зараз жодних проблем не виникає.
Це вже стало звичкою, легко, невимушено. Ми вже навчилися. Такого шоку, який був у березні, звичайно, вже немає. Все от як раніше працювали, спокійно, тихо, всі дітки на уроці. І намагаюся на уроці зачепити своєю увагою кожну дитину, щоб кожна дитина взяла участь в уроці. Тобто я намагаюся, найголовніше, нікого не випускати з виду. Тобто обов'язково, щоб вони відчували, що вони всі на повноцінному уроці. Зараз це не є складністю, бо ми працюємо з дітьми у Google Classroom, і ми працюємо на платформі Zoom. Тобто ми синхронно виходимо на платформу Zoom, де я пояснюю новий матеріал, пояснюю, як ми розв'язуємо ті чи інші задачі, завдання, і все в такому разі. А потім діти самостійно виконують завдання і висилають його мені на платформу Google Classroom, де я перевіряю, надаю свої відгуки. Діти дуже швидко адаптувалися і батьки, тож роботу виконують своєчасно. До уроків вчителі готуються як завжди. Пишуть завдання на шкільній дошці, інтернетом надсилають учням графічні та відеофайли. Зворотній зв'язок надіслані на перевірку домашні роботи. Уроки онлайн тривають по 10-20 хвилин у учнів початкової школи та вже 30 у старших класах. На перерві діти радо спілкуються один з одним. Нас вони також привітали. Здравствуйте, камера! Здравствуйте! Здравствуйте! Думаю, не треба так рано вставати. Так, ще. Прокидатися. Можна я, Алла Вікторовна? Можна, Ростик. Будь ласка, дякую, Катюша. Я хочу. Ростик, Єрсак. Можна я? Будь ласка, Ростик. Як тобі краще навчатися? На дистанціонці. Артем, нас знімають. Після карантину учні мають повернутися до традиційного навчання. Вчителі чекають цього часу з нетерпінням. Тому, звичайно, хочеться, щоб ми навчалися в школі, щоб працювали в звичному режимі, бачити очі дітей, бачити їх задоволені після відпочинку, після канікул. Адже зараз сніг, зараз діти радіють, веселяться. Хочеться, щоб вони і в школі на перервах виходити, коли в нас буде можливість всі разом з дітьми навчатися. У фоє школи розташовані столи з табличками класів. Сюди школярі приносять зошити з виконаними завданнями. Тут ми зустріли маму п'ятикласника. Вона розповіла, що в них з дистанційкою немає жодних проблем. Завдання скидають, пояснення всі є, зошити є, навчальні по собі всі є, так що ми задоволені. Мені дуже подобається, коли вони в Зумі навчаються або в Вайбері. І їм цікаво, і вчитель працює, і організовано все дуже добре. Батькам малечі важко. Ділиться переживаннями матуся першокласниці. Маленькій дитині досить складно зосередитись на екрані, а мамі доводиться відпрошуватись з роботи. Маленький ребенок і техніка – це ще дуже складно. И она не всегда воспринимает, вот на, допустим, на вот этот слух, где-то плохо слышно, не услышала учителя, отвлекается на детей других, там каждый занят чем кто может, отвлекается, короче, друг на друга. И получается, что где-то не дослышал, и она не там открыла учебник, она, то есть, уже потерялась. Вот в этом плане очень сложно. Молодша школа УНВК номер 2 забезпечена технікою для проведення онлайн-уроків, говорить директорка закладу. Вчителі середньої та старшої шкіл почасти використовують власні телефони. Директорка розповідає, що частина педагогів зараз працює вдома. Начальна школа у нас вже шикарна, вважаю, що забезпечена технікою. Вони всі мають ноутбуки, у них є можливість в Зумі, в Міті вони спілкуються, з дітьми проводять заняття. Хуже, конечно, у нас в средней школе, и в старшей у нас не у всех тоже, у нас 4 только в школе ноутбука, там, где есть интерактивные комплексы.
Поэтому мы разрешили, мы сдали приказ, решили решением педсовета, чтобы качественно проводились уроки, чтобы учитель не бегал с ноутбуком из дома в школу. Поэтому часть учителей работают в домашних условиях, но сугубо по расписанию. Коды все они сдали завучу, и завуч контролировать может. И скидывает любой, родитель может войти и посмотреть качество работы учителя. Дистанційне навчання всіх класів НВК номер 2 триває з початку локдауну. Сісти за парти діти мають 25 січня. Це були усі новини на сьогодні. На новий випуск очікуйте у п'ятницю 22 січня. На все добре!